25 років незалежними. За чверть століття. Це не так багато. Скільки віків до цього уперто йшли, щоб свою державу вільно мати. Ще наші предки гнали ворогів, а тим землі було все мало-мало, і кожен захопити нас хотів. Любов жертовна все перемагала. Гетьмани славні тут ставали в ряд і йшли із лютим ворогом до бою. А в могилах козаченьки сплять, що закривали рідний край з собою. Герої давні приклад подають, як треба з ворогами поступати. Вони і турки он, і ляхів б'ють, і знову всім народом треба встати. І піднялись. Не раз, не два, не три боролись з ворогами до загину. Свої життя у жертву принесли, щоб захистити вільну Україну. І січові стрільці, герої крут, повстанці, наші лицарі відважні, державницьку в житті обрали путь, щоб ми були сьогодні незалежні. Вже маємо державу свою, кордони, сину, усе як має бути. Але не можемо у рідному краю взаєморозуміння досягнути. Гуде Майдан. Знов постріл, смерть і кров. Небесна сотня вже стоїть на варті. Так тяжко вириватись із оком. Борімось, люди, воля того варта. Всі очі нині звернені на схід, бо там, на фронті, гинуть наші люди. Чому, скажіть, у бездіянні світ? Чи присипили всіх слова облуди? А ворог тішиться і йшле війська. У вседозволеність він вірить, в грубу силу. Та міцно Україна меч стиска, ми будемо боротись до загину. Розстріляний Донецьк, відтятий Крим. І знов війна, і сльози, і руїни. Та треба нам боротися. І ми встаємо, щоб захистити Україну. Усім народом, молоді, старі, держави, доля всім нам небайдужа. І ми, солдати, на оцій війні, бо тільки Богу й Україні служим. А наші хлопці на передовій, вони не сплять, щоб ми могли ми спати. Щоб людям, які їм так дорогі, не довелось від обстрілів тікати. А скільки їх ще юних полягло на сході, захищаючи кордон. Але інакше бути не могло, хоч гірко плачуть матері і вдови. За ними, Україно, не ридай. Вони пішли, ніщо вже не вернути. Та імена ці всі запам'ятай, щоб їх ніколи не змогли забути. Ні, не впадуть ніколи в забуття усі герої наші там, у небі. Їх душі вічне віднайдуть життя. Молитимуть Творця за нас в потребі. Ніхто не зможе знищити народ, якого у серці Бог і Україна. Не треба нам нічиїх нагород. Лише держава сильна і єдина. Лунають слова гімну крізь роки, немов маяк освітлюють дорогу. Народом будьмо, любі земляки, тоді Господь дарує перемогу. Ми відбудуємо спліндровані міста, туге зерно заколоситься в полі, і буде в кожного із нас лиш доля та, самі ми побажаємо якої. Тож будьмо вірні цій святій землі, працюймо разом, станьмо всі єдині.
будинок кожен. Треба це мені. Нас Бог почує. Слава Україні! Я хочу свою збірочку подарувати цій чудовій дівчинці, поетесі. В неї є велике майбутнє, і хочу, щоб цю збірочку, яка називається «На струнах серця», дійсно вона залишила собі на згадку про мене, про нашу поезію, і я горжуся її талантом. Рада, що я мала можливість зустрітися з цією дівчинкою, ближче познайомитися і подарувати свою книжечку. Отже, бажаю тобі дальшого великого таланту, здійснення всіх твоїх мрій. Дай Боже, щоб Бог тобі давав все більше і більше сили, любові до нашої України. Дай Боже, щоб ти була дійсно все життя такою гідною українкою і примножувала все те, що робили твої батьки, діди, що робив наш народ. Отже, недаром Ліна Костенко писала, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. І дійсно, поезія повинна доторкнутися до кожного серця. Отже, бажаю тобі великого таланту і здійснення всіх твоїх мрій. Дякую.